Вітаю вас, дорогі друзі! На каналі оглядів телепередач, який має назву «Телеклуб Оксани Гетьман». А я продовжую дивувати вас дивними образами, тому що ми сьогодні говоримо про шоу «Маска» на телеканалі «Україна». Отже, проект «Маска» – новий випуск. А ви мені напишіть у коментарях, яка маска вам подобається більше за все. І сьогодні я вам розкажу, що буде в наступному випуску. А отже, дуже багато уваги буде присвячено Златі Огнєвіч, а вірніше масці «Сонця». Вона буде співати пісню «Single Lady», буде без спідниці, трошки в іншому костюмі. Ну, костюм майже той, але з іншими аксесуарами. І навіть Полякова кричатиме «Злата!» здогадається. Я думаю, розкриють сонце. Також про вусатого Сома будуть казати, що він рок-н-рольщик. Це здогадається Олег Винник. А ви мені напишіть у коментарях, яка маска вам подобається більше. За все. Підписуйтесь на канал, ставте пальчики догори. До нових зустрічей!